Вітаю усіх на 9-му каналі «Час прогнозу погоди». З вами Яна Кондратєва і сьогодні розглядаємо синоптичну карту на вівторок, 23 червня. Ультрафіолетовий індекс має високий показник 6, а це означає, що перед виходом на вулицю подбайте про захист шкіри та очей. У Дніпрі вівторок буде не надто спекотний, безвітряний і помірно вологий. Середня температура повітря протягом дня – плюс 25 градусів. Ви спитаєте мене, невже нарешті без дощу? А от цього обіцяти не можу. На погодній карті вівторка над Дніпром бачу опади. У проміжок з 9 до 15 злива, а після 15 і до вечора може побризкувати дощик. Тиск атмосфери при цьому нормальний. Рухаємось на південь і бачимо там переважно сухий і сонячний день. Максимальна температура дня в Нікополі та Марганці – плюс 28. Вранці – плюс 22, ввечері – 24 вище нуля. Якщо хмари вичавлять із себе трохи вологи, то це буде з 9 до 15, але це не точно. Атмосферний тиск нормальний, вологість висока, вітер південно-західний, лінивий і сонний. Жовті води і Кривий Ріг. Вам природа дає день відпочинку від дощу. Середня температура дня – 22-24 градуси тепла, максимальна – плюс 28. Сприймається вона тяжко, бо висока зберігається вологість. Не забувайте про захист від активного сонця і, будь ласка, пийте достатньо води. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваша погода списала домашку в обласного центру. Середня температура 23 червня – 22-24 градуси тепла, найвища – плюс 26. Злива планує візит у проміжок з 9 до 15, та й вечеряти, ймовірно, будемо під музику лагідного дощика. Атмосферний тиск у межах норми, вітер західний, спокійний. І пропоную подивитися у бік моря. У Бердянську 23 червня малохмарно, волого і спекотно. Шторму і дощу не передбачаю, південний вітер також відпочинку не заважає. Середня температура на курорті – плюс 24, максимальна – 29 вище нуля. Сонячні ванни приймати можна, але обережно. Після 11 години обов'язково ховайтеся у затінку. А ще краще – йти на обід і денний сон. 23 червня – Міжнародний Олімпійський день. Його запровадили у 1948 році в місті Сен-Моріц у Швейцарії. Того року там проходила сесія Олімпійського комітету. Чому саме 23 червня? Пояснення в історії. 23 червня 1894 року барон П'єр де Кубертен виступив із своєю знаменитою доповіддю перед атлетичним конгресом. Його вислухали та призначили перші Олімпійські ігри сучасної історії на 1896 рік. Відбулися вони на батьківщині античних олімпіад в місті Афіни. Ось так невичерпний ентузіазм однієї людини відродив олімпійський рух. Віримо в себе та одягаємося по погоді. Побачимось на 9-му. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!